Прийшли окупанти до нас в Україну, форма новенька, воєнні машини, та трохи поплавився їх інвентар. Байрактар. Байрактар. Російські танкісти сховались з кущі, щоб лавтем посьорбати довбані вщі, та трохи у щах перегрівся навар. Байрактар. Байрактар. Приперли зі сходу до нас барани для восстановлення великої страни. Найкращий пастух, баранячий хотар. Байрактар. Байрактар. Їх доводи всяке озброєння різне, потужні ракети, машини залізні. У нас на всі доводи є коментар. Байрактар. Байрактар. Вони захопити хотіли нас зразу, а ми зачаїли на орків образу. З російських бандитів робить примар. Байрактар. Байрактар. Російська поліція справи заводить, там пихцю рашистів ніяк не знаходить. Хто винен, що в нашому полі глухар? Байрактар. Байрактар. Веде пропаганду кремлівський урод, слова пропаганди ковтає народ. Тепер нове слово знає цар. Байрактар. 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 Байрактар.